електрошокери, вони з одного боку безпечніші, ніж кийки, тому що у нас кийки, на жаль, застосовують до будь-яких частин тіла, в тому числі заборонених, голови, шиї, животі, коли особа чинить опір, це доволі складно інколи передбачити. З іншого боку, якщо людина має проблеми зі здоров'ям, то є ризик, він може справитись, в світі він справжується, і тому така ініціатива має бути відкоригована. Як мінімум, ті електрошокери, які закуповуються, які будуть на озброєнні, вони мають бути з мінімальним вольтажем, з мінімальною потужністю, а не те, як зараз це закуповується там з великою потужністю.